Більше не пильнуватимуть. За два тижні Нацполіція припинить охороняти відділення номер 15 обласної лікарні з надання психіатричної допомоги. Відповідний лист отримало керівництво медзакладу. Там кажуть, у цьому блоці піддослідні, які потребують судово-психіатричної експертизи. Термін її проведення для кожного різниця, тож завершити всі процедури до 1 червня фахівці не встигнуть. Якщо охорону знімуть, повернуть усіх пацієнтів до СІЗО. Чому поліція раптово перериває варту та яка ситуація в інших регіонах, з'ясовували журналісти відкритого. Відділення номер 15 на Ігрені. Тут за ключим дротом та під пильним оком відеокамер і караульних проходять судово-психіатричну експертизу підозрювані, які скоїли тяжкі злочини. Часто зробити висновки в амбулаторних умовах експерти не можуть, тож залишають піддослідних у стаціонарі. Останні 15 років його вартує Нацполіція. Але днями обласна психіатрична лікарня дізналася, з 1 червня поліціянти більше в них не чатуватимуть. Ми отримали письмо, подписанное Владимиром Баганисом, что в рамках того, что мы являемся коммунальным предприятием, мы должны заключить договор с национальной полицией и оплачивать услуги национальной полиции по охране этого отделения. Однак 15-те відділення – це державний підрозділ. Його фінансують коштом державної субвенції. Це гроші на зарплату експертів, податки, ліки, продукти та канцтовари. Рядка охорона немає. У постанові Кабміну 2017 року це компетенція Нацполіції. Зараз у відділенні 10 пацієнтів. Експерти кажуть, за два тижні не встигнуть завершити всі дослідження. Вони ж поступають в різне час, тому кожному різний срок. Кому дві тижні, кому три тижні, кому неділю. Ми не встигаємо провести експертизи в срок, который бы помог нам поставить все точки над «и» и завершить экспертизу. Наразі в Україні 5 стаціонарних відділень судово-психіатричних експертиз. Крім Дніпра, працюють у Львові, Вінниці, Хмельницькому та Києві. Ми телефоном сконтактували з двома з них. Керівники закладів кажуть, проблем з охороною не мають і таких листів, як колеги у Дніпрі, не отримували. Я не знаю, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, але на даному етапі ніяких проблем з охороною немає. З 98-го року міське управління національної поліції, раніше міліції, здійснювало охорону нашого центру. Лист про те, що потрібно оплачувати дану послугу охорони, ми не отримували. Керівник Дніпропетровської психіатричної лікарні направив листи до Нацполіції та Служби судової охорони. Останнє нам у коментарі відмовила, натомість надала відповідь медзакладу. Служба судової охорони – це орган, який створений для підтримання громадян, громадського порядку у суді, охорони приміщень суду, суддів та членів їхніх родин, а також забезпечення безпеки учасників процесу. Тож правові підстави для взяття під варту приміщень судових експертиз Мін'юсту та МОЗ відсутні. Нацполіція, куди відкритий, направив запит на коментар, пообіцяла відповідь за 5 днів. У лікарні ж попереджають, якщо питання з охороною 15-го відділення не вирішиться найближчим часом, вони змушені будуть повернути піддослідних до СІЗО і стаціонарні судово-психіатричні експертизи не проводитимуть. Альона Вєтрова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».